Тому оголошую 4-те пленарне засідання першої сесії відкритим. У відносинах з клієнтами. Враховуючи вище зазначене, розміщувати сервісний центр МВС в місті Виноградів недоцільно. Одночасно інформуємо вас, що в перспективі планується створити мобільні сервісні центри МВС, які надаватимуть сервісні послуги у віддалених та гірських місцевостях країни. ВО директора Криклі. От, шановні, така відповідь. Я можу зараз доповісти по цьому питанню, щоб воно було зрозуміло. Ну, є пропозиція зняти. Але дивіться, є депутати не тільки Надія Андріївна депутат. Є депутати, які, може, хочуть заслухати порядок призначення, щоб для них була зрозуміла, як призначати. Дивіться, це не означає, що ми маємо поставити на голосування питання. Дивіться. Комісії є порядок денний, до нього включено 4-те питання. Є пропозиція комісії зняти з порядку денного. Депутат конкурс проходить в селі через вибори. І це положення просто надає можливість провести конкурс. Я просто інформую, бо не всі депутати знають. Є такі, що цікавлять, є такі, що хочуть довивчити, є такі, що кажуть, не треба нічого. Але я кажу, ми рухаємося в Європу, є в нас європейська практика, хочемо переймати європейську практику, переймаємо, не хочемо, не переймаємо. Положення, я суть саму розкажу, само по собі положення про порядок проведення конкурсу. Тобто цим рішенням районна рада хоче не призначати, призначати наказом начальника управління освіти людину на директора навчального закладу, який пройшов конкурс. Уявіть собі, у нас у березні випадає людина, директор школи, ще господи не доведе у квітні. Треба поміняти людину, тому що треба у травні видавати документи про освіту. Розумієте? А ми тоді проводимо, створюємо комісію, проводимо конкурс. Ми зриваємо видачу документів. Я йду до прокурора, бо він мене нараз покличе на другий день. Я прогнозую ситуацію. Ну, не я, ну хтось другий. Прокурор мене спитає. Василь Іванович, ви скільки працюєте в освіті? Скажу, 13 років. Начальником і 15 років директором він працював. Ви закон про освіту знаєте? Знаю. Ви положення про загальнонавчальний заклад знаєте? Знаю. Ви інструкцію про порядок призначення керівників навчальних закладів знаєте? Знаю. А ви постанову 827, про яку ви говорите, на якому розробляють, на основі чого розробляється положення, знаєте? Знаю. Ви читали другий пункт? Читав. Ви читали, що це рекомендаційний характер? Читав. Ви читали внизу в прикінцевих положеннях, що така інструкція про порядок призначення керівників навчальних закладів відмінена? Так. Не читав. Так якого біса ви робите? І що я тоді від 2 до 5? Оце кримінальна справа. Якщо комісія прийняла, не виробить. Це страшної діло. З вами не можна вести дискусію. Ви один хочете вести дискусію. Ми хочемо донести людям, а вам не треба. Закриває сесію. Що, зривати хочете бюджет? Ні, для чого ми вам потрібно? Вам треба стоповий варіант. Юрій Юрійович, шановні депутати, ставлю на голосування пропозицію комісії про зняття з порядку денного про затвердження порядку призначення посаду керівників загальноосвітніх навчальних закладів, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міста Виноградівського району. Отже, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За. За 30 утримали. Утримались 2 проти. До 25 грудня ми мали затвердити бюджет згідно бюджетного кодексу. Незалежно від того, прийнятий державний бюджет чи не прийнятий, а після прийняття державного бюджету, після його опублікування на протязі 2 тижнів ми мали привести у відповідність, маємо привести
свій показники свого бюджету у відповідність до показників державного бюджету. Я коротко ознайомлю депутатів, в якому стані бюджет 2016 року. Детально дуже зупинятися не буду, тому що 5 комісій розглядало, але всі мають знати, преса має знати, в якому стані зараз район. Значить, порівнянні з минулим роком. Власні доходи минулого року в районний бюджет зібрав у сумі 64,8 мільйона гривень. Ми цього року плануємо 66 мільйонів гривень. Це майже рівень минулого року. Дотація вирівнювання. Минулого року ми дістали 37,4 мільйона гривень. Цього року нам державний бюджет доводить не дотацію вирівнювання, базову дотацію 32,5 мільйона гривень. Це тобто 5 мільйонів мінус. Минулого року ми мали стабілізаційну дотацію 7,4 мільйона. На сьогодні ми її не маємо. Це вже по двох дотаціях мінус 12 мільйонів. Освітня субвенція. Ми закрили рік із сумою 173,2 мільйона гривень. Цього року нам доводять 170,3 мільйона гривень, тобто 3 мільйона мінус. Медичну субвенцію ми минулого року дістали 72,6 мільйона гривень. При тому, що ми на протязі року власні кошти направляли на медицину кілька разів, наші зверхпланові доходи, і ми медицину закрили із сумою 78 мільйонів, якщо пам'ятаєте. Зараз нам дали медичну субвенцію 69 мільйонів гривень. Це при тому, що 10 грудні піднялися оклади бюджетників на 10%, у травні піднімається зарплата, і з грудня піднімається зарплата. В цілому, сумарно, наш бюджет все-таки росте, тому що було 571 мільйон районний бюджет, а зараз затверджуємо в сумі загальний фонд 586 мільйонів. Це за рахунок субвенції на соціальні програми. Це допомога малозабезпеченим сім'ям, пільги, субсидії. Вони значно ростуть. Но в той же час треба знати, що така пільга, як пільгове перевезення, взагалі у цій субвенції з державного бюджету не передбачена. Минулого року це для нашого району становило 3,9 мільйона. На сьогодні цього в бюджеті нема. Так, нема у субвенції. Із таких коштів, як я вам перерахувала, які наші ресурси не мали змогу ми передбачити, ми маємо право передбачити, не мали змогу передбачити, тому на сьогодні пільгового перевезення просто нема. Маємо загальними силами все-таки дивитися на надходження, наповнення бюджету, легалізація зарплати, легалізація робочих місць і так далі, виведення із тіні, виведення з тіні виробництва. Це дуже важливо, це є наші резерви. І все-таки ефективне використання бюджетних коштів, переглянути всю мережу, штати і так далі.